Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Завідувачку тернопільського дитячого садочка, яку поранив її працівник, прооперували. Зараз вона у задовільному стані. Про це нам повідомила речниця Тернопільської обласної університетської лікарні Ірина Кошіль. Чоловіка, який на неї напав, поліцейські затримали за замах на вбивство, розповіла слідча Андріана Слободян. За її словами, підозрюваний кілька разів вдарив завідувачку садочка ножем в обличчя. Напад бачили працівниці садочку. Вони викликали поліцію. На місці події побувала Діана Ярошенко. Замах на вбивство стався у тернопільському дитячому садочку номер 30. Підозрюваний працював тут двірником. Тернополянка Леся мешкає в будинку біля навчального закладу. Свого прізвища вона не назвала. Так, з ним не спілкувалася, але бачу, прибирається, що так стежить, що ще так ніколи не було чисто. Шкраба, я тут ще пошкрабував. Дуже робив добре, так ніхто не робив. А що таке сталося, що? Підозрюваного поліцейські затримали на місці події. Це тернополянин, йому 62 роки, розповіла слідча Андріана Слободян. Працівник дошкільного закладу в ході конфлікту спричинив порізи в ділянку обличчя потерпілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як закінчений замах на умисне вбивство. На даний час підозрюваного затримано в порядку статті 208 КПК України та вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За словами Андріани Слободян, такий замах на вбивство передбачає ув'язнення від 7 до 15 років. Слідчо-оперативна група зібрала докази з місця нападу. Підозрюваному мають призначити судово-психіатричну експертизу. А це Тернопільська обласна університетська лікарня. Речниця медзакладу Ірина Кошіль повідомила, що коментувати на відео, в якому стані завідувачка садочка, не буде через карантин. Телефоном розповіла, що жінка перебуває в стоматологічному відділенні. В неї були порізи на губах та шиї, гематома шиї. Її прооперували. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальниця відділу освіти і науки Тернопільської міськради Ольга Похиляк повідомила, що 30-й садочок готують до відкриття. Там призначили виконувачку обов'язків завідувачки. Відзавтра у громадському транспорті Тернополя можна їздити без перепустки. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міського оперативного штабу. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, частина громадського транспорту курсуватиме відзавтра. Усі тролейбуси і автобуси вийдуть на маршрути з 25 травня. З 25 травня повноцінно запрацює вся маршрутна мережа міста Тернополя. Тобто на маршрути вийде весь громадський транспорт, усі автобуси, усі тролейбуси. Це вже буде повноцінна робота громадського транспорту. Ми дамо можливість доїзду до дач, тому що це також теж дуже турбувало людей. Все це починаючи з 25 травня. Єдине, що це обов'язково буде проводитися при дотриманні тих карантинних вимог, які доведені головним санітарним лікарем. Це обов'язково всі, хто їдуть в громадському транспорті, повинні мати з собою маску. Також мають мати маску, рукавички. Водії, кондуктори, також будуть встановлені захисні екрани в громадському транспорті. Крім того, ми відновлюємо роботу дитячих садочків. Є дозвіл розпочати роботу з 22 травня, але ми хочемо повністю підготувати наші садочки, тобто забезпечити безпеку перебування дітей, працівників. Крім того, закупимо необхідні засоби захисту для дитячих садочків. Це дезрощини, це спеціальні знезаражуючі лампи. Крім того, будуть підготовлені належним чином групи. Перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич спростував інформацію про те, що у нього виявили коронавірус. За словами чоловіка, вчора про те, що у нього COVID-19, написали кілька інтернет-видань. В'ячеслав Онишкевич каже, робив тест на коронавірус, результат був негативний. Дана інформація вже є спростована на офіційній сторінці в Фейсбуці Кременецької районної державної адміністрації. Поряд із тим, я розмістив навіть фотокопію довідки, яка підтверджує про те, що ковід не підтверджено. Також хочу поінформувати, що 18 числа проводилось тестування всіх працівників Кременецької районної державної адміністрації, членів районної комісії з надзвичайної ситуації, а також кількох членів міської комісії з надзвичайної ситуації, які були присутні при спільному засіданні. За результатами цих досліджень
Зафіксовано лише один випадок захворюваності в Кременецькій районній державній адміністрації головного спеціаліста. Всі інші – здорові. Інформація щодо захворюваності керівного складу району стосується виключно Кременецької районної ради. Станом на сьогодні в Кременецькій районній раді підтвердилось 3 позитивних результати на COVID-19. На сьогодні у Кременецькому районі зафіксували найбільше випадків COVID-19. Про це повідомив обласний епідеміолог Володимир Паничев. Через це 19 травня на в'їздах до Кременця поновили роботу 2 контрольно-пропускні пости. На них чергують 4 правоохоронців. До міста пропускають автомобілі тих осіб, які там зареєстровані, проживають або працюють, а також спецтранспорт, який забезпечує сфери життєдіяльності Кременця, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. У вишиванках і захисних масках з елементами української вишивки сьогодні прийшли на роботу працівники Тернопільського художнього музею. За словами заступниці директора Ольги Ваврик, вишиті сорочки вони одягають щороку у день вишиванки. Оскільки через пандемію коронавірусу працюють у захисних масках, вирішили оздобити вишивкою і їх. Як це виглядає, дивіться. Це Тернопільський художній музей. Старша наукова співробітниця Оксана Мацьків, яка працює тут 18 років, сьогодні прийшла на роботу у вишиванці та захисній масці. Оздобила її жовто-блакитною волошкою. Квітку, каже, вишила за 2 дні. Я дуже люблю, звичайно, голубий колір. Це мій улюблений колір. І саме тому на масці я відобразила квітку. Це волошка. Волошка – це є символ жіночої, дівочої ніжності, такої краси, лагідності. Ну, мені дуже імпонує така квітка, і взагалі самий колір. І він, бачите, виконаний в таких жовто-блакитних тонах, наших таких українських. Працівниця музею Наталя Огінська захисну маску прикрасила візерунком, у якому закодувала своє ім'я. Вишивала червоними та чорними нитками. Червоні і чорні кольори притаманні вишивці нашого регіону. Іменно в такому тоні вишила. Сорочки маки – це є притаманні більше молодим дівчатам. І мені просто сподобався візерунок, тому сьогодні в такому стилі. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розказує про свою маску, оздоблену зеленим візерунком. Це наші працівники зробили спеціально кожному музейнику спеціально таку вишиту маску. Ну, як доповнення до вишиванки. Ідею прикрасити захисні маски елементами вишивки подала заступниця директора музею Ольга Ваврик. Ну, сьогодні Всесвітній день вишиванки, дуже таке гарне свято, і ми традиційно, як і щороку, прийшли на роботу у вишиванках. Бо вишиванка – то щось таке близьке дуже кожному українцеві. Крім того, що ми прийшли у вишитих сорочках, ми ще придумали таку акцію – вишити кожному працівникові маску. Кожен працівник має оригінальну маску з оригінальним узором. До Дня вишиванки працівники художнього музею підготували відеоролик «Вишивка нас об'єднує». Його можна переглянути на офіційному сайті музею у Фейсбуці та Інстаграмі. За словами Ольги Ваврик, змонтували відео із світлин про виставки, що відбувалися у їхньому музеї та були присвячені вишивці. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні у вишитих сорочках на роботу прийшли також працівники Нацполіції. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. А це працівники лабораторного центру. Долучилися до святкування Дня вишиванки інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги та інфекційне відділення дитячої лікарні. У вишиванках сьогодні і військові окремої артилерійської бригади, і працівники обласної міграційної служби. Нагадаю, День вишиванки в Україні святкується щороку, 3-4 травня. Цьогоріч свято припало на 21 травня. На цьому тема не все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.